Пані Тапанова, зверніть, будь ласка, вашу увагу на борт проєдників, які демонструють вам аварійно-рятувальні засоби на цьому літаку, для того, щоб у випадку аварійної ситуації ви знали, що робити. Ladies and gentlemen, at this time, please direct your attention to the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft, so that an unlikely event of an emergency will be prepared and know what to do. Аварійні виходи позначені написом «Вихід», «The emergency exit» and «Marked exit signs». У цьому літаку всього 8 аварійних виходів. This aircraft had a total of 8 emergency exits. 2 виходи в носовій частині. To the door in the front. 4 аварійних виходи на крило. 4 emergency windows are over the wings. Та 2 виходи у хвостовій частині. To the door in the rear part. У випадку евакуації світла смуга на підлозі вкаже на аварійні виходи. In the event of an evacuation, floor level lighting will help guide you to the emergency exits. Будь ласка, запам'ятайте, найближчий до вас аварійний вихід, маючи на увазі, що він може бути позаду вас. Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that it may be behind you. Будь ласка, застебніть та затягніть ремень безпеки. Ми демонструємо, як застебнути, затягнути та відстебнути ремень. Please fasten your seatbelt and secure them tightly. This is how to close and how to open it. А зараз ми продемонструємо, як користуватися кисневими масками та аварійно-рятувальним жилетом. And now we're going to show you how to use the oxygen mask and how to put life vest on. Кисневі маски знаходяться в панелі над вами, де oxygen mask located in the panels above your head. У випадку розгерметизації салону вони випадуть автоматично. In case of loss on cabin pressure, they are automatically released. Якщо так станеться, потягніть найближче до вас маску, це активує подачу кисню. When released, pull the nearest one towards you, this will activate the flow of oxygen. Притисніть маску до рота та носа, закріпіть за допомогою еластичної стрічки та дихайте вільно. Place the mask over nose and mouth, secure your strap and breathe normally. Після того, як одягнете маску на себе, будь ласка, допоможіть пасажирам поряд з вами, якщо їм необхідна допомога. After putting on your own mask, please help anyone next to you who may need assistance. Ваш аварійний рятувальний жилет покритий під вашим кріслом. Не діставайте його без команди. Your life is located under your seat in a sealed bag. Do not remove it unless otherwise instructed. Тільки по команді достаньте його з пакету та одягніть через голову. Remove the life is from the pouch and pull it over your head. Ремінь жилета застебніть спереду, щільно затягнувши на талії. А теж дістрепсі.